Святкували День Миколая і у Києво-Печерській лаврі. Там із самого ранку зустрічали малечу. Як усе було, бачила Юлія Жешко. Будній день, а в Києво-Печерській лаврі уже з 8 ранку сотні людей. Більшість з них приїхали з сім'ями та з дітьми, аби відзначити День Святого Миколая. І з цього приводу в одному із храмів лаври традиційно провели святкову службу. Однак головними особами сьогодні були саме діти. Празднується в цей день, тому що дітям це дуже велика радість. Починається мій день, коли я залажу під подушку і витягую мій подарок. Службу очолив намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Він же і привітав українців зі святом. Я сьогодні сердечно вітаю всіх з цим великим і радісним святом. Особисто для сьогодні для дітей великий радісний день, тому що всі діти привикли бачити в святителі Миколаї доброго пастиря, гарного наставника, людину, яка дарує подарки. Нехай цей день він їм запам'ятається, і щоб святитель Миколай завжди приносив молитви за нас грішних і недостойних. Але ж ми повинні в першу чергу бути самим взірцем, прикладом. Сьогодні ще день великий в тім, що він свідчить нам про вічне блаженне життя. Більшість вірян, що відвідали сьогодні лавру, люди, які працюють. Кажуть, за бажання завжди можна знайти час для потреб духовних. Ну, слава Богу, є у мене час, скажімо так, сьогодні. Було б бажання. Люди живуть вірою, розумієте? Віра завжди була, віра буде і віра є. Це мій найпочитаємий святой. И такой светлая личность. Хотелось бы, конечно, сегодня почтить его память и сказать слова благодарности за то, что он помогает. А от щодо традицій, вони на всі свята одні й ті самі. Люди мають хоча б частково наслідувати приклад святого, роблячи добрі справи, які він звершив за життя. Традиції в нас повинні бути такі, як у святителя Миколая. Не мати ворогів, любити один одного, допомагати, коли людям потрібно. А для дітей подаруйте сьогодні їм щасливі хвилини, батьки. Подаруйте якісь солодощі, подаруйте, що можете. А саме головне, подаруйте їм свою любов. А ви, діти, будьте ввічливі, вдячним своїм батькам і подаруйте їм свою любов дитячу. Не обіжайте на них. Скільки вам не було років, чи вам 5, чи вам 50. Батьки одні і ті ж. І тоді Господь буде завжди з нами. Зі святом усіх, і нехай хранить усіх Господь. Митрополит Павло наголошує на тому, що святого Миколая немає вже понад 17 століть, але до нього досі звертаються люди всіх національностей та віросповідань. Саме в цей день радять допомагати оточуючим, близьким, друзям та займатися благодійністю. Хоча такі справи варто здійснювати якомога частіше, зазначають в Києво-Печерській лаврі. Юлія Жешко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».